В даний момент пані алкогольно сп'яніла. Я? Так, в громадському місці, і ви нецензурно виражаєте. А є що? Є щось навпаки. Давайте прийдемо. Добре, все. Давайте ми прийдемо з вами, ось все. Скажи нам дружбу, скажи. Острий колір. У мене немає, де? У мене зі слухом нормально, мені кричати не треба. Ну то що, тебе обліки? Можна мене йти? Нема! Чого ти кричиш? Все нормально. Все. Другу руку.